9642 нових підтверджених випадки коронавірусної хвороби зафіксували в Україні протягом минулої доби. В Запорізькій області 307. За добу летальних випадків не зареєстровано, одужало 110 хворих. Від початку кампанії з вакцинації в Україні щеплено 62 083 особи. За минулу добу щеплено 8928 осіб. За 15 березня 2021 року зафіксовано 27 повідомлень про зареєстровані несприятливі події після імунізації. Із них в Запорізькій області – один. Всього станом на ранок 16 березня в Запорізькій області отримали щеплення 1617 осіб. Протягом останньої доби щеплено 240 осіб. Станом на 21 годину 15 березня до листа очікування вакцинації від COVID-19 записалось 265 601 людина.